Найкраще, що ти можеш в своєму житті зробити, це багато помилок. Ну, таких помилок, після яких ти ще жива, і якби все при тобі, і можна далі жити, да, без крайностей. Але помилки в житті важливі. Хоч нас всіх виростили в парадигмі, що хоч одна помилка, ти ідіот. І все. А до ідіота ставлення зовсім інше. А, Багато зараз в інфополі гуляє інформації і наукової, і інтертеймента, і мотивації з приводу цієї філософії про помилки. Да? Як людина ставиться до помилок, як соціум ставляться до помилок, як ми, як батьки, ставимося до помилок наших дітей, чи дозволяємо, чи не дозволяємо. І головніше, що ми дозволяємо собі, чи дозволяємо ми собі помилятись, і як сильно ми себе за це потім знищуємо. Ніхто не розповідає про те, що насправді перший інстинкт у соціальній інтеракції, коли ми бачимо помилки у інших, це про наш такий інстинкт конкуренції. Ми просто не рефлексія. Шукаємо слабину в інших людях, бо ми, як тварини, конкуруємо. Як розумні тварини, ми постійно знаходимося в стані конкурування і елімінації загрози один до одного. Тому, знаючи про слабкі місця іншої людини, нам здається на підсвідомості, що ми знайдемо місце, як людину знищити, або опонента знищити, як побудувати вдалу для себе стратегію. Да? А ще, як людина розумна, яка працює зі свідомістю, ми дивимося на помилки як на місце, яке можна поліпшити. Бо там, де помилок немає, працювати нема з чим, там начебто все ок, всі потреби закриті, а там, де помилки, там є місце для поліпшення і роботи. І це насправді круто. Якщо ми зможемо шептанути свій фокус від тваринного знищення до можливостей, то пропоную залишитися в цій філософії. Помилки – це там, де ми навчаємось. І все. Сер Дайсон, той легендарний, який створив Dyson пилосос і Dyson фени. Найкращі продукти в світі, да? Дівчатка всі поймуть, зрозуміють. Він казав, що він порахував, скільки разів він зробив помилку, тобто скільки разів його перший прототип не вийшов. І це було більше 5000 разів. Навіть не буду перераховувати всіх інших. І Едісона, і всіх, тобто всі, хто щось роблять помилки, на яких вони навчаються і стають кращими. І у мене питання. Якщо ми всі такі розумні, і ми вже зрозуміли, що життя – це try and error mode, пробуємо, помиляємось, дай Бог, до смерті хоч разочок не помилимось, і все буде класно. Відчуємо це відчуття «Єс! Вийшло!». Чому ми саме це не використовуємо у відношенні стосунків? Чому ми досі несемо ось це ось обрала і неси до кінця життя, ой, а ти ж обіцяла, а потім передумала, чому ти передумала, ой, а в мене перший там шлюб або відносини невдалі, що зі мною не так, ось це мене дратує найбільше. Коли щось не виходить, аж локтем ударилося об стол, і ти розумієш, щось не працює, і тому що ти зіштовхнулася з цими наслідками, в тебе в житті є ерор, з яким треба попрацювати, або його треба видалити. Тобто є ерор, і з ним треба попрацювати, насправді. І ми, особливо жінки, зразу такі: «О, Боже, що зі мною не так? І чому у мене от такий бардак?»
Ну, я вас вітаю, це класно, що у вас бардак. І перше, що ви усвідомлюєте, що є щось не те, і воно там не працює, і що від нього можна, відчепитись, його можна позбавитись. В більшості випадків всі проблеми, вони вирішуються. Все можна змінити. Було б на це бажання. Ну, чесне слово. І щоб зрозуміти, чи для тебе це працює, це треба спробувати. Стерпиться, слюбиться, коли жених і невеста один одного не бачать, воно не працює. Ми з вами не в тому віці і можемо собі дозволити так не робити. Стерпится, слюбится — это там, где женщина актив, ее продали, он ее забрал, он ее купил, вот она сидит в замке, а больше сидеть, в принципе, нема де. От, все, приплили. Довольствуйся тим, що є. Але ми в іншому часі. Давайте, ми зараз в іншому часі, з іншими можливостями, в іншому рівні свідомості. І якщо нам дана ця свідомість, давайте її юзати. Вона прям корисна. Уявляєте сценарій, ваша донька приходить до вас і каже, що вона хоче вийти заміж або там пожити з хлопцем, да? І я просто пам'ятаю, яка там реакція була у моїх батьків, що перше, там ще другий раз. І зазвичай, бо ми так же ж любимо свою дитину, ми так хвилюємося, ми не хочемо, щоб вона зробила помилки. І ми вимагаємо, щоб дитина там побільше, подовше позустрічалась, там, не поспішала. І нам здається, що пройде час і там щось зміниться, тому що просто пройшов час. А фактори не змінились, стани не змінились, люди просто зустрічаються. Багато років просто зустрічаються, живуть окремо, звикли один до одного до такого ритму. І цього буде достатньо, щоб розібратися з людиною. Але це ж така, прелюдія, яка ховає все інше, бо людина розкривається, досвід розкривається під час інших сценаріїв. Життя разом воно інше, подорожі разом воно інше, спільний час з його друзями, з її друзями інший. І тільки коли ти все це прожив, тоді ти можеш такий: о, вау, клас, тепер я розумію, воно мені підходить, чи воно мені не підходить. А коли для тебе це ще й перший досвід, то ти сам ще не розумієш, як ти хочеш жити. І щоб зрозуміти, як жити, класно було б почати жити. І ось робити ці помилки. І найголовніше – це визнавати їх. Коли ти розумієш, для тебе щось не працює, ти такий: спробував, класно, щось не для мене. Буває, не сподобалось. Зустрічалися, було ок, стали жити разом, не ок. Інший стан. І як тільки змінюється стан, люди себе проявляють по-іншому. І навіть людина інша нічого не зробила такого, там не почала пити, вас там бити. Немає таких екстремальних сценаріїв. Просто не сподобалось. Ви зрозуміли, що від стосунків хочеться не тільки кіно з квітами, а щоб людина була там така. А я виявилася в інших обставинах, що мене дратує те, а я це про себе не знала. І не могла тій людині про це сказати, бо я про себе це не знала. Це ж дослідження себе. І коли в стосунках з'являються помилки, ми їх фіксимо разом, або не фіксимо і змінюємо стосунки. І йдемо на інші стосунки, йдемо на інші. І нам так соромно розповідати, що ми на стосунках там, наприклад, номер 13, бо зразу всі такі: що з тобою не так? Що то ти забагато хочеш? Або занадто вередлива, або не знаєш, що ти хочеш, або юзаєш всіх, така корисна, прям вот всіх юзаєш. Бо безвідповідально там. Только на свидание тебе бегать и в путешествие. Та какая хер разниця? Вибачаюсь за свої вирази, але насправді, яка різниця? Треба зробити 33 помилки. 333 помилки. Але щиро, відверто для себе.
Але обережно, так, щоб, всі живі, всі цілі, да, і життя можна жити. Ем, і не ругати себе за це, не лаяти себе за це. А чим більше ти спробуєш, тим швидше ти зрозумієш, що для тебе, а що не для тебе. А коли ти розумієш, що для тебе, ти зможеш відверто іншій людині, яку зустрічаєш, сказати: "Слухай, мені підходить ось це, ось це, ось це, зі мною треба ось так, ось так, ось так, і у відповідь я можу ось так, ось так, ось так". Ну, ось це максимальна щирість і, по відношенню до іншої людини. І якщо вам зустрілась людина на вашому рівні свідомості, скоріш за все, вона вам скаже так само: "Слухай, а я ось такий, мені подобається ось це. Ось в таких обставинах я отакий, а в таких я отакий. І якщо ти зможеш зі мною ось так, ось так, ось так, я зможу тебе підтримати ось так, ось так". І буде кайфово. Можемо спробувати. І ви пробуйте. І, може, й не вийде, але шанси значно більші. Тому, якщо тобі був потрібен дозвіл на те, щоб робити помилки, я тобі дозволяю. Роби їх в задоволення. Підпишіть, будь ласка, на цей канал і постав, будь ласка, вподобайку та коментар. Розкажи про свої помилки.